Знаєте, кажу про теж про F-16, і зараз багато так розмов про те, наскільки вони кардинально можуть переломити хід війни, і в принципі, як вони змінять ситуацію. Чи стане безпечніше в нашій державі, пані Наталю? Ну, до прикладу, боротьба з тією тактичною авіацією, яка досить суттєво дошкуляє прифронтових територіях, то це дуже потужний засіб протидії, тому що в тому і полягає особливість застосування керованих авіабомб, що ворог дозволяє собі, використовуючи тактичну авіацію, не наражати свої літаки на небезпеку, тобто вони тримаються поза зоною нашого ураження сил протиповітряної оборони і звідти випускають ці каби, і каби летять по прифронтових територіях. Саме наявність сучасних винищувачів дозволила б знищувати ці літаки ще до моменту пуску каби. Будемо сподіватися, що ми отримуємо таких винищувачів багато і скоро, бо ми хотіли їх ще вчора. Ну, але сталося, як сталося. Пані Наталю, що стосується ситуації на Південному нашому фронті? Інститут дослідження війни повідомляв про те, що Збройні сили України продовжують формування плацдарму на Лівобережжі. Я знаю, що ви вже коментували цю історію, сказали, що слово «плацдарм» тут недоцільно вживати. Але як можна охарактеризувати події на лівому березі Дніпра? Треба усвідомлювати, що ми воюємо з розумінням того, що чисто фізично, за наявністю живої сили, у ворога потенціал в рази більший. Зокрема, населення країни-агресорки в 5 разів перевищує кількість населення України. Тому для нас важливе збереження життя кожного українця, зокрема і кожного захисника України. І просто наражати на небезпеку, створивши медійний привід, прорекламувавши якусь позицію на лівому березі, це дуже недоречно, це дуже небезпечно. Саме тому підрозділи зійшли, виконали певні завдання підготовчого плану і далі відійшли на свої позиції для того, щоб бути досить захищеними в умовах контрбатарейної боротьби. Далі працює далекобійна зброя, яка зачищає позиції для того, щоб ворог був відкинутий настільки, щоб у випадку формування плацдармів ми не наражали на небезпеку людей. Тому треба бути дуже обережними з термінами. Пам'ятаєте, коли тільки починався перший контрнаступ, всі очікували великого шоу, очікували видовищності певної, коли все військо підіймається з окопів і дружно йде в атаку. Але з'ясувалося з часом, військова обізнаність зростала населення, що контрнаступ навіть для тих, хто був в окопах, був непомітний, тому що відбувався в глибокому тилу і полягав у знищенні потенціалу ворога. Зате, коли вже почались активні дії, нам було легше подолати ті війська, які були з урізаною логістикою, з підірваним морально-психологічним станом і неможливістю підтягувати резерви. Пані Наталю, а що стосується їхніх резервів і того, до чого готуються вони, зокрема, на лівому березі? Чи помітно, що вони посилюють свої оборонні лінії, бо після підриву Каховської ГЕС, зрозуміло, їх потопило, розмило там і все таке. Але за цей час, чи встигли вони їх укріпити дужче і, можливо, підтягнули навіть якісь резерви, бо вони мають там певну проблематику, звісно? Так, якщо ви стежите за розвитком подій, які ми офіційно і проголошуємо, ми акцентуємо увагу на тому, що дійсно ворог зосереджений на напрямку Запорізькому, де йому припікає, де дійсно точаться потужні бої, де просування військ відбувається суходолом, і воно дійсно відчутно для них. Тому вони найбільшу концентрацію на півдні зробили саме там, і оборонних споруд, і зосередження живої сили і техніки. Херсонський напрямок – це менше угруповання, але воно не менш потужне. Воно за кількістю порівняно менше з Запорізьким напрямком, тому що тут трошки легше вони сприймають ситуацію. Тут відстань, тут контрбатарейна боротьба, тут немає прямих боєзіткнень. Тому вони зараз намагаються маневрувати силами так, щоб забезпечувати утримання Запорізького напрямку, дещо контролювати свої позиції на Херсонському і посилювати Східний. Але і на Херсонському напрямку досить потужне угруповання військ, яке ми продовжуємо методично вибивати і відкидати максимально далеко.
Пані Наталю, Росія намагається, кажуть, відновити роботу Чонгарського і Генічинського мостів після того, як там відбулася така досить активна бавовна. Це ті мости, які ведуть до окупованого Криму і через які суттєво була підірвана їхня логістична спроможність. І вони, очевидно, відчувають на собі ці проблеми. Але аналітики деякі порівнюють цю ситуацію з Антонівським мостом. Тоді, коли вони також будували там понтонні переправи, але там влучно доставав туди Хаймарс. Зараз це трохи інша відстань, ми прекрасно розуміємо, але що це їм дає? Наскільки вони, власне, цими понтонними переправами можуть вирішити свої проблеми? Це альтернативний спосіб вирішення питання, але не абсолютна заміна і не пришвидшення логістики настільки, наскільки вони потребують. Тобто це можливий варіант застосунку, але водночас це дуже ризикований варіант, тому що дійсно поцілили по стаціонару, поцілимо і по понтону, і робота методична продовжується на тому напрямку також. Те, що зараз вони можуть облаштувати там понтонну переправу, це деякий спосіб їм полегшує логістику, тобто частину озброєння і боєприпасів і загальної техніки з особовим складом вони зможуть переправляти, але це буде досить ризиковано, досить складно і уповільнено. Тобто наша робота залишається якраз в тому, щоб намагатися встановити якомога потужніший і невідворотний вогневий контроль над цими логістичними об'єктами.